Допомоги небайдужих потребує 15-річний тернополянин Олексій Литвин, як і, мабуть, всі діти, любить спілкуватися з друзями, ходити на плавання. Однак нещодавно, під час планового медичного огляду, хлопчику поставили страшний діагноз – рефракторна анемія з надлишками властів та паличками Ауера. Він лівша, пише лівою рукою, і в нього йде викривлення лівостороннє, чуть-чуть хребта. І завжди на канікули я його ложила в лікарню, щоб йому там масаж, процедури робили. І щось їм, думаю, може йому там таки підлікують. Зробили аналізи крові, як положили. Лікар мене визиває, каже, аналізи крові погані, вам треба прийти. І відразу направили мене в гематологію. Ще раз зробили повторний аналіз, потім відправили в Київ аналізи, підтвердилося. Ми їздили в Львів, йому робили пункцію з кісткового мозку і показали, що аналізи такі погані. Щоб Олексій здолав хворобу, йому потрібна пересадка кісткового мозку від нерідного донора. Зробити це можливо лише за кордоном. Хлопчика поставили в чергу на отримання державних коштів на лікування. Однак зараз дорога кожна хвилина. Після смерті матері більше 2 років тому Олексія та його старшого брата Юрія виховує бабуся-пенсіонерка. Відтак потрібної суми, а це, кажуть рідні хлопці, в залежності від клініки, близько 80-120 тисяч доларів самотужки не зібрати. А тому сім'я розраховує на допомогу всіх небайдужих. Реквізити для перерахунку коштів на екрані.